Значить, береш, відкриваєш Firefox. Береш отут от на три полоски з правого боку. Нажимаєш сюди. Тут є додатки. Чекаєш, поки запуститься додатки. Потім натискаєш розширення. Тоді тикаєш шукати серед всіх додатків і нажимаєш отут в пошуку. Відео. Download. Enter. Ну, припустимо так. І перше, що попадається, це оце от штучка. Video Download Helper. Тикаєш встановити. А потім м'ясо буде, добре? Тобто ложка буде. Тепер відкриваєш. От в тебе тут от появилася така штука, як значок скачування. Тепер дивися. Тепер відкриваєш свій Firefox. Тут мама не знає. Це не ти не Firefox, а YouTube. Все, шукаєш, наприклад, банально самий перший ролик, який тобі там подобається. І на нього натискаєш. І от зберегти як. Так. І зберегти як. Автоматично 480. Добре, автоматично 2000, ну, збереш роздільну здатність тут. І вибираєш, наприклад, роздільну здатність, якої треба зберегти. Класнула. Воно питається, де його зберегти. В даному випадку воно зберігає в папочку DVHelper. Прямо в домашній теці. Ти кажеш зберегти. І воно мені пише, бач, 9 секунд. От коли у нас закінчилося 9 секунд, отут вже можна зупинити. Зараз воно закінчить. Скачувати. Ось воно його скачує, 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 ще скачує. Трошки повільний інтернет, але тут нічого. Сюди ще качаєш. Все, закачалося. От воно і написало, що Video Download Helper.
Скачування закінчено. І знав ready. Все. Після чого ти можеш тут от натиснути, відкрити теку з розташуванням файлу. Чи куди воно його там? Чи вибираєш знову ж таки файл, де воно там тебе збереглося? Де воно збереглося, до речі? Папочку DevHelper. Значить, ми відкриваємо ще раз файловий менеджер. Ти от папочка DevHelper. І ось тут у нас файлик, який готовий вже для записування на флешку. Оце береш правою кнопочкою, скопіювати. Відкриваєш флешку, вставляєш на флешку. Флешку витягуєш з комп'ютера і працюєш далі. Ось і все. Ніби так. Добре. Ну, па-па.